5-8 тижнів. Не завжди просто кашель. Є симптоми, при яких чекати, пробувати сиропи чи змінювати інгалятори небезпечно. Хронічний кашель у більшості випадків має доброякісні причини. Але існують так звані червоні папірці, які можуть свідчити про серйозну або потенційно небезпечну патологію. У цьому відео я системно розберу всі червоні папірці хронічного кашлю, які виділяє сучасний міжнародний консенсус. Ну що ж, почнемо з першого з них – кровохаркання. Навіть мінімальне або одноразове кровохаркання на тлі хронічного кашлю завжди розглядається як ознака високого ризику. Вік – понад 45 років. Новий або змінений кашель у курців. Курці старше 45 років, у яких з'явився новий кашель, змінився характер кашлю або виникла охриплість, потребують особливої онкологічної настороженості. Також високий тютюновий стаж. Дорослі від 55 до 80 років з анамнезом 30 і більше пачка років, які курять зараз або кинули менш ніж 15 років тому, належать до групи підвищеного ризику серйозної патології легень. Виражена задишка. Особливо небезпечною є задишка у спокої або вночі, що поєднується з хронічним кашлем. Ще один червоний прапірець – це захриплість. Прогресуюча або стійка захриплість на тлі кашлю – це окремий червоний прапорець, особливо при поєднанні з курінням. Системні симптоми. До них належать лихоманка, ненавмисна втрата маси тіла, набряки з набором ваги. Їх поєднання з кашлем завжди потребує настороженості. Слідуючий червоний прапірець – це дисфагія. Труднощі при ковтанні разом з хронічним кашлем можуть свідчити про серйозні ураження стравоходу або середостіння. Блювання. Повторне або незрозуміле блювання, що супроводжує кашель, є додатковим сигналом небезпеки. Рецидивуюча пневмонія. Повторні епізоди пневмонії на тлі кашлю завжди потребують поглибленої оцінки причин. Патологічні зміни при огляді або візуалізації. Патологічні знахідки при аускультації або на рентгенограмі органів грудної клітки, які відповідають тривалості кашлю, є важливим червоним прапірцем. Чому це важливо? Червоні прапірці можуть бути проявами злоякісних новоутворень, туберкульозу, інтерстиційних захворювань легень, серцево-судинної патології. Саме тому їх не можна ігнорувати або відкладати оцінку. Отже, хронічний кашель не завжди є доброякісним симптомом. Наявність хоча б одного червоного прапорця кардинально змінює подальшу тактику. У наступному відео я детально розберу, які обстеження є обґрунтованими при хронічному кашлі і як уникнути запізнілої діагностики.